Коли людина взаємодіє між людьми, то, по суті, є певний імпульс між ними, тобто інтерес. І цей інтерес часто можна генерувати інша сторона. Ти його підхоплюєш, ти можеш з ним погодитись, не погодитись, доповнити, змінити, взяти собі. Але цей інтерес генерував хтось, тобто хтось подав імпульс. А коли ми граємо теніс от вдвох, є м'ячик, і м'ячик – це як імпульс. Хтось тобі дав подачу, ти відбив. А як подачі немає, ти не подаєш. Тобі немає що відбивати. Метафора гри в теніс зі стінкою. Ти подаєш на стінку м'ячик, то від неї відіб'ється м'ячик, але стінка тобі не подасть. Ти маєш проявити свій імпульс, ти маєш проявитися першим. Тобто образ стінки – це образ світу. Дай світу імпульс. Дай йому замовлення, дай йому повідомлення, що ти хочеш, чого ти прагнеш. Проявись, зроби крок вперед. І тому оця метафора «теніс вдвох і гра зі стіною» дуже чітко показує, що ми маємо дати світу перший імпульс. А щоб він виник, треба, щоб ми зрощували свої бажання. І далі Андрій відмітив спостереження, що останніми днями в цьому контексті, де ми перебуваємо, почали виникати певні бажання, але вони були відкладені, не реалізовані. А тут важливо найдрібніші бажання, по-перше, відмітити, помітити, відмітити, не відкладати, а реалізувати, тому що ми починаємо з маленького. Я нижче поділюсь з вами посиланням на цикл отримання життєвої енергії. Коли ми маємо бажання, ми перетворюємо його в ціль, потім план, потім дії, потім результати. І шостий пункт – ми радіємо. Тобто радість, вона фіксує, завершує цикл реалізації бажання. На етапі радості ми максимально наповнюємося енергією. Тобто ми отримуємо віддачу від вкладень. Бо бажання, щоб реалізувати, треба ж якісь теж ресурси вкласти. Час, можливо, гроші, можливо, енергію. Ми вклалися і отримали прибуток. Енергетичний прибуток. Оце є цикл отримання життєвої енергії. Тобто цикл реалізації бажання. І він починається з найменшого. Бо якщо ви ігноруєте найменше свої бажання, ви ігноруєте себе, ви не поважаєте свої інтереси, ви не поважаєте свої бажання. Розумієте? Ви себе не приймаєте тоді. Якщо ви ігноруєте бажання свої, не приймаєте себе, ви це саме робите з іншими людьми. До речі, на рахунок цього, коли проявляється агресія і тиск на інших, точно такі самі тиски, агресія проявляється до себе. Тобто ми діємо спочатку до себе таким чином, а потім аналогічно до інших. Просто впливу на себе ми рідко помічаємо, переважно помічаємо вплив на інших. І то не завжди. Тут чітка відповідність. Ми діємо з іншими так, як діємо з собою. Або навпаки. Як вам дуже зручно для розуміння. Повертаючись до бажань, важливо найдрібніші побутові речі. Наприклад, я хочу пити, я беру воду і п'ю. Якби мені не було води, я б встав, пішов на кухню, налив і випив. Я маю потреби, я маю бажання. Тому не відкладати ці речі. Хочете пити, попийте, хочете в туалет, підіть в туалет. Купіть собі щось доброго, смачненького, солодкого, те, що вам подобається. Ясно, що бажання бувають різні. В даному процесі акцент більше не на саме бажання, хоча воно теж важливе, а більше акцент на сам процес проживання, задоволення цього бажання. Ви собі дозволяєте, ви реалізовуєте, ви отримуєте результати, ви наповнюєтеся, радієте. Процес за процесом, день за днем, ви починаєте акумулювати цю енергію, цю силу внутрішню. Я бажаю, я приймаю, я поважаю, я реалізовую, я можу. І це дає вам здатність, навичку цю розвивати, щоб все більше приймати себе і здатність робити крок в невідоме, тому що ми можемо бажати те, чого ми раніше не мали. В цьому сенсі це крок в невідомість. Ми ще там не були, ми ще цього не мали. І йде розгін бажання. Спочатку від дрібних, а потім все більше і більше і більше. На якомусь етапі ви почнете бажати глобальні речі. Речі на рівні вашого життя, вашої справи чи стосунків. Це йде поступове зрощування. Ігноруючи дрібні бажання, ви ніколи не прийдете до значних. Це така пастка. Часто люди думають, що ну ж мені та дрібнота, та єрунда, потім займусь. Мені б тут ох, велике щось вирішити. Ні. До великого ви просто не доберетесь. Ви можете про нього думати, ви можете його помічати, навіть записувати, але ви його не реалізуєте. Це все одно, що прийдете в спортзал і одразу захочете взяти 100 кг на груди. Не вийде. А якщо вийде, то погано закінчиться. Розумієте? Тобто ми не готові, ми не треновані. Велике бажання – це як велика вага в спортзалі. Підготуйтесь до цього бажання. Пройдіть шлях зростання. Почніть з маленьких. В кінці кінців почніть з розминки. Будь-яке тренування навіть найвидатніших спортсменів і атлетів починається з банальної розминки. Здається б, дрібничка, кому вона потрібна? Опа, ріст. Відбувається певна прогресія, певний ріст. І тому увага до дрібних бажань – це увага до себе. А увага до себе не буває великою або маленькою. Ви або себе поважаєте і реалізовуєте свої прагнення, або від цього не робите. Вибирайте. Ні з малого. На кожен день. Те, що вам доступно на побутовому рівні. Чи вдома, чи в магазині, чи будь-де. Піти в місце, яке вам подобається. До людини позвонити, з ким зустрітися, поспілкуватися. Це все ваші бажання на відстані витягнутої руки. Почніть їх реалізовувати. І тоді можна говорити про те, щоб реалізуватися імпульс, діяти, імпульс починати щось, реалізовувати і досягати. Зокрема, якихось великих значних речей.
наступна теза, так, що з людьми є зовнішній імпульс, від них може бути імпульс, і просто відповідаєте, і ви вже в взаємодії реальні знаходитеся, ви щось вирішуєте і так далі, рухаєтеся вперед. А це імпульс, коли ми в ситуації знаходимося самі, нам потрібно самому генерувати. Не чекати, що щось вийде, а йти, і діяти, бути проактивними. А, до речі, я тут до слова наводив свої приклади із солодким. У мене були свої досвіди на цю тему. Я, значить, в 90-х, коли початок 90-х чи 80-ті кінець, були свята різні і дуже рідко робили різні макові вироби. Я дуже любив з маком печиво чи там які там є вироби, пиріжки і так далі. І це було дуже рідко, цього було дуже мало, і мені так дуже цього хотілося. Я не задовольнив цю потребу. Вже коли я працював, мав свій дохід, я собі певний час я насичувався, я брав макові різні вироби, де багато маку, і я наїдався, скільки хотів. Тобто я дозволив собі прожити цей досвід. Це було цікаво, це було приємно, я дав собі право бути різним. Я прийняв свою потребу, прийняв своє бажання незадоволене і задовольнив це бажання. Сьогодні я продовжую любити, мені подобаються макові вироби, я сьогодні вже їх рідше їм, ну тому що немає такої потреби часто їсти. Так, час від часу буває приємно, смачно. Ось, але це вже таке легке ставлення, так? Без такої прив'язки, без залежності. Другий випадок у мене був, коли я торти їв солодкі, так само мені цього раніше чомусь не вистачало. Я кожного дня купував, по пів торта з'їдав, і це для мене було таке насичення і наповнення. Не кожного дня був у магазині, це тривало місяць чи півтора. Ну, ще були моменти, що не кожен день, але практично кожен день. Це був мій період насичення. Так мені відчувалось і хотілося прожити. Я це прожив, я до собі дав право це прожити. Звичайно, важливо, щоб ці бажання не шкодили іншим людям, по можливості вам не шкодили. А ми більше говоримо, акцентуємо увагу на речі, які були відкладені, які вам були важливі, але ви з якихось причин їх не реалізували, чи вам хтось не дозволив це реалізувати. Дозвольте собі зараз, прийміть це, дайте собі право зробити це маленький, приємний, смачний чи який там крок. Ви відчуєте наповненість, ви відчуєте інший стан, ви відчуєте завершеність циклу, завершеність процесу, здобуток. А це більша ресурсність, вкладати її в наступне бажання, більш масштабне. Ось така особливість.